Бій зняв наш дрон. Ось танк Вовка виходить на пряму наводку і починає стріляти. Красиво, красиво, красиво. Гармату клинить. Вовк починає таранити хати, а потім рівняти її гусеницями з росіянами всередині. Кільком піхотинцям вдається втекти, але ненадовго. Не зайграйтесь, не зайграйтесь. Не зайграйтесь! На откат, Вовк, на откат, давай на откат, Вовк. Протягом всього танкового бою екіпаж супроводжували наші дрони. Панцерник не йде в бій без коригування з повітря. Машина завжди виїжджає і взлітає до 4 мавіків. І 2 мавіки мінімум має дивитися за одною машиною. І ми так прокладаємо маршрут, бо там буде дуже тяжко механіку водію зорієнтуватися, і я виходжу по зв'язку на командира танка і кажу, куди що їхати, а він далі коригує.